ми знаємо всі, що все ж таки дожились до того, що цей московський патріархат, ФСБ, він все-таки зупиняє свою роботу в Україні. Яке питання? Ну, забороняють, забороняють, ну, люди радіють взагалі-то. Це добре. Але я хочу про інше сказати. Дуже багато, просто дуже багато людей були хрещені саме в православному московському патріархаті ФСБ, або ще в православному патріархаті КДБ, були хрещені саме в православ'ї московське. То чи треба перехрещуватися? І розумієте, ну я ще жив при СССР. Хотів я цього, не хотів, я народився тут, жив. І коли я йшов в армію і пішов в армію, я там приймав що? Присягу. Я давав що? Обіцянку на вірність Совєтському Союзу. Прийшла Україна, і що, моєї вірності Совєтському Союзу вистачає українському народові? Ні. Тому ті, хто в військо прийшли, вони прийшли і що? Приймали, знову ж таки, присягу на вірність батьківщині, вже Україні. А що, в духовному світі по-іншому?